Обама погодиться на нові санкції проти Росії. Підпис американського президента під відповідним законом з'явиться до кінця тижня, повідомили в Білому домі. Документ передбачає збільшення кількості осіб, на яких поширяться санкції. Особлива увага США оборонній промисловості Росії. Та головне, закон дозволяє Обамі допомагати Україні зброєю. Йдеться про розвідувальні безпілотники, протитанкову зброю та протиартилерійські радари на суму 350 мільйонів доларів. Згідно з документом, Україна, Грузія та Молдова отримують особливий статус партнера США поза НАТО. Закон про підтримку свободи України американський конгрес ухвалив минулої суботи. Голосування показало єдність у цьому питанні і демократів, і республіканців. Вони закликали Обаму одразу ж підписати документ.